з добрими справами, з доброю місією. Давайте додамо ще приємностей з цих новорічних привітань від вінничан. У рубриці «Публічна камера» у нас сьогодні вона тематична, святкова, тому отримуйте вітання з наступаючим 2019 роком. Свята вже наближається, і сьогодні хочу зробити подарунок для всіх. Нічого не буду запитувати у вінничан, а вони просто вас привітають. Вітаємо всіх вінничан з наступаючим новим роком. Миру, щастя, злагоди, кохання, хороших подаруночків від таємного Санти. Ну і, звичайно, всього самого-самого найкращого, що тільки можна побажати. Вітаю вінничан з новим роком, бажаю щастя побільше. Звичайно, всім здоров'я. Також маєте цінувати своїх рідних, своїх близьких, тому що ніхто не знає, що життя може показати завтра. Тому цінуйте момент, цінуйте секунду, цінуйте кожну хвилину. І що у вас в новому році було все прекрасно. Вітаю всіх з наступаючими святами, бажаю усім сімейного затишку, благополуччя, здоров'я найголовніше та бути щасливі. Злагоди, благополуччя наші сім'ї. Що ми завжди любили, розуміли, підтримували і допомагали один одному в складних ситуаціях. Щоб любов сяяла в наших домівках і щоб ми завжди допомагали, любили і оберігали наших близьких та наших друзів. Бажаю щастя, просто щастя і здоров'я – це саме головне. Буде здоров'я – буде все. В 20 років, да, таке пожелання. Багато подорожей, багато подорожувати і побільше позитивних вражень в новому році. Усіх вінничан з наступаючими святами, усім багато подарунків, хорошого нового року, щоб всі їх мрії здійснювалися. Привіт усім вінничанам. Я бажаю вам у новому році щастя, здоров'я та побільше кохання. Найперше, що я хочу побажати усім, це міцного здоров'я, тому що здоров'я, як відомо, це найголовніше, а також сімейного затишку, щастя і благополуччя. Нехай всі ваші мрії збудуться. Вітаю вас зі світлим святом нового року і нехай 2019 рік для вас буде кращим, ніж усі попередні.